Добрий день, вітаю всіх на каналі FF. Сьогодні я би знову хотів повернутися до своїх улюблених залізяк. А от мої улюблені залізяки – це двооб'єктивні камери. Їх ще називають TLR Twin Lens Reflex. За що я їх люблю і взагалі їх люблять інші фотографи? Перш за все, ці камери дуже компактні і дуже легенькі. Крім того, у них тихесенький центральний затвор і не рухається дзеркало. За рахунок того, в тих камерах немає вібрацій. Ті, хто мають камери середнього формату, легко можуть порівняти, як клацає дзеркало із звуком часто пістолета, і як тут тихесенько спрацьовує центральний затвор. За рахунок того, дехто пише, що можна тими апаратами знімати з рук на витримці 1,15, я не дуже раджу, але в крайньому випадку вони дозволяють це робити. Крім тих основних властивостей, є ще купа інших. Я щось згадаю, а щось можу і забути. Дуже важливим моментом є те, що тут дуже короткий робочий відрізок. І за рахунок того можна проєктувати дуже якісну оптику. Тому, наприклад, планари на двохоб'єктивних релефлексах, вони набагато кращі, ніж планари на однооб'єктивних релефлексах. Так? Крім того, для тих, хто любить постійно спостерігати за зображенням в дзеркалі, тут дзеркало нерухоме. Власне, тому два об'єктиви, через один об'єктив ми дивимося. І тому дзеркало нерухоме, а через інший ми знімаємо. Так от, дзеркало нерухоме, немає вібрацій, і ми можемо дуже спокійно наводити тою камерою на різкість, і зображення нікуди не дівається в момент зйомки, оскільки дзеркало не рухається. Крім того, у них великий видошукач. І коли ти дивишся в той великий видошукач, ти ніби дивишся на картинку, яка повністю лягла на екран. І ти можеш працювати з нею дуже легко і дуже творчо. А взагалі про творчість, коли люди бачать з двохоб'єктивною камерою, то їм стає цікаво, вони до тебе настроєні приязно і їх не нервує та камера. Я вже не кажу про те, що ти можеш знімати з рівня пояса завдяки шахті. І це тільки деякі плюси тих камер, тому люблю їх не тільки я, а й інші фотографи. У мене є цілий парк тих камер, оскільки вони мої улюблені. І сьогодні я би хотів розповісти про двооб'єктивну камеру Яшико. Ця камера, взагалі кажучи, мені прийшла дуже дешево і випадково. І я був настільки дурний, що спочатку навіть не хотів її брати. Потім продавці дали ту камеру іншому колезі. Він був такий трошки, звиняйте, придурок і пописав одну лінзу. Слава Богу, незнімально. А потім вона повернулася до мене і нарешті мене оцінило, я її взяв з великою неохотою за $50. Це була одна із кращих моїх інвестицій. Чому я люблю ту камеру і що це за камера? Це є Yashica D. Якщо її порівнювати із двооб'єктивними іншими камерами, то це є як автомат Калашникова. Вона є абсолютно безвідмовна, страшенно проста і дуже якісна. Можливо, вона не найкрасивіша. Її видошукач, напевно, найтемніший із всіх тих камер двохоб'єктивних, які я маю. Але вона страшенно надійна, і я її можу брати в Карпати куди завгодно. І після поїздок в Карпати і тряских дорог одного разу їй прийшлося навіть просто механічно всередині підкручувати якісь речі, бо вони внаслідок вібрацій розкрутилися. Але ніяких проблем з нею не було. Отже, Yashica D випускалася із 57-го, за іншими даними, 58-го року по 72-й, а 73-й, 74-й також різні дані. Значить, є Yashica А, Б, С, Д. Д – це була вершина тої лінійки. Отже, буду розказувати про ту камеру. Отже, та камера до мене прийшла у футлярі, і футляр добре зберігся. Тут внизу є 3 защіпки, він легенько знімається. Далі можна вже нею працювати. Одним рухом відкривається шахта. Знімаємо кришечку і відразу можемо працювати, тобто моментально. Камера побудована як ролей. Зверху є 2 віконечка, одне віконечко витримки, друге діафрагми. Ліве кільце відповідає за зміну діафрагми,
праве відповідає за зміну витримки. І знімальний об'єктив, і об'єктив для візування, вони в принципі тут однакові. Треба сказати, що це старша модель. Обидва об'єктиви це є Yashikori, так, а це старші об'єктиви, які складаються із 3 елементів. Потім були випущені більш досконалі Yashinone із 4 елементами, і певні випуски Yashiki D останні мають об'єктив для візування із світлосилою 2,8. У мене обидва мають світлосилу 3,5. Та камера після невеликого ремонту, коли треба було закрутити розбовтані деталі всередині, а розбовтані вони були внаслідок їзди по карпатських дорогах. І після того шкір-замінник рідний був замінений на справжню шкіру. І тут є 2 кільця кольорової шкіри. Чому я їх поставив? Справа в тому, що в оригінальних Яшиках тут були 2 кольорові наклейки на одне кільце і на друге. Але з часом вони відпадали, і тому я їх зняв і поставив шкіряні наклейки. Хоча в інтернеті ви будете бачити завжди практично без них, бо вони губляться і відпадають. Як працює камера? Дуже просто. Значить, тут ми маємо кільце, яким ми перемотуємо кадри. Після кожного перемотаного кадру, щоб далі перемотувати, ми натискаємо на кнопочку, інакше плівка не пересунеться. Взвод затвора не є зблокований з перемоткою. Ось цим важельцем затвор зводиться і дуже ніжний і м'який спуск. Задня кришка відкривається за рахунок надійного і якісного замка. Ми крутимо і відкриваємо. Ось так камера виглядає зсередини. Все дуже просто. Наводка на різкість здійснюється за допомогою цього кільця. Воно ходить м'яко і плавно. Видошукач не надто світлий, але для зйомок на вулиці мені вистачає. Тут кріплення для спалаху, а тут синхроконтакт. Тут 2 важельця, які відповідають за катушки всередині камери, щоб їх виймати і вставляти. Тут лічильник кадрів, тут перемотка плівки із кнопкою, щоб переводити на наступний кадр. Увага! Та камера має 2 особливості. Після взведення затвору не можна міняти витримку. Іноді я це робив, нічого страшного не сталося, але це не рекомендовано. Це перша особливість тої камери. І інша. Тут маємо перемикач, який можемо ставити на синхроконтакт X або синхроконтакт M. Друга особливість тої камери полягає в тому, що автоспуск працює тільки тоді, коли синхроконтакт поставлений на X. Якщо він стоїть на положенні M, то камера заблокована і працюючи нею ви можете поламати. Синхроконтакт стоїть в положенні X, можемо включити автоспуск. Декому зручніше наводити на різкість з допомогою лупи. В тому положенні маємо рамочний, так званий спортивний видошукач. Ось одна із дуже багатьох робіт, які були зроблені Яшикою D в Карпатах. Ценю, але зроблено також у Карпатах. За допомогою цієї камери дуже легко отримується ефект мультиекспозиції. Не потрібно ніяких особливих перемикань. Рисунок моєї камери м'яко різкий і нагадує фотографії 50-х років. Отже, я сьогодні познайомив вас зі своїм другом, камерою Яшикою D.
Це не найкрасивіша камера і, мабуть, не найулюбленіша, але, напевне, найнадійніша. І тою камерою я зняв немало кадрів. І хоча б тому я її люблю, і якщо вам трапиться в руки подібна камера, купуйте її і не будете ніколи жалкувати. До побачення.